Вітаємо вас! З вами «Удачний проєкт». І сьогодні ми розв'яжемо непросту задачу, з якою стикається майже кожна жінка. А саме, як облаштувати усі речі родини в одній невеличкій кімнаті? Чи можливо взагалі відмовитись від шаф і при цьому мати в домі повний порядок? Яка вона ідеальна гардеробна кімната? Влаштовувати зручніше ми покажемо найпопулярніші гардеробні системи і розкажемо, як на них не розоритися і облаштувати зручний гардероб навіть у невеличкій кімнаті. Дивіться у програмі «Затишна оселя для ваших речей. Гардероб мрії за оптимальні кошти». Лайфхаки по зберіганню одягу. Секрети порядку по-японськи. Що таке бездомні речі? Неочікувані винаходи нашого дизайнера. А також м'який стильний пуф із пластикового відра. Прикраса будь-якої оселі. Та готуємось до Хеллоуіну, висаджуючи страшні рослини у гарбузі. До нас у програму звернулася молода дівчина Ліліана. Менше року тому вона вийшла заміж, а усі весільні гроші молодята вклали у нову квартиру. Поступово робили ремонт у невеличкій оселі. Ліліана вирішила по-своєму перепланувати вхідну зону і вже почала це робити самотужки. Аж поки справа не дійшла до святая святих кожної дівчини – гардеробної кімнати. Ліліана, вітаю вас. Вітаю. Ну, розповідаєте, які складнощі виникають під час облаштування гардеробної кімнати і чому, власне, вирішили покликати «Удачний проєкт»? Ми от з мужем недавно купили цю квартиру, у нас виникла проблема, тому що ми хочемо максимально зекономити свободне пространство і в той же час сконцентрувати всю одежду в одному місці. Ну, я бачу, що деякі роботи ви вже почали робити. Так, от ми недавно сделали вот побелку и установили двери. За этими дверями у нас находится бойлер. Но это мы также сделали, чтобы максимально сэкономить количество свободного пространства. Ну, вот такой вот вариант получился. Мы решили с мужем отказаться от всех шкафов, чтобы максимально сэкономить свободное пространство и сконцентрировать все вещи в одной гардеробной. Ну, сын, зрозуміло, а які очікування від гардеробної кімнати? Самое главное ожидание, чтобы он не будил меня каждое утро с утра с вопросами, а где моя рубашка, а где мои носки, чтобы была возможность подойти сразу в гардеробное открытие, чтобы там было много полочек, все удобно, красиво расположено и можно было все сразу найти. Ну, а якщо чоловік ваш постійно шукав сорочки, шкарпетки, коли була шафа, то що зміниться, коли з'явиться гардеробна кімната? Ну, много що поміняється. Во-первых, ми зможемо зекономити свободне пространство. А во-вторых, это будет смотреться максимально эстетично и удобно, потому что вот даже когда с утра собираешься на работу, не нужно ходить по всей квартире и искать, так, мои носки в этом шкафу, моя рубашка в этом, а тут сразу подходишь, носки на одной полочке, рубашка на другой, очень удобно, компактно, ну и, естественно, красиво. Я перекажу усі ваші прохання нашому дизайнеру, а можливо, є ще якісь побажання? Да, у нас є ще одне бажання. Ми плануємо хранити в гардеробні речі всіх сезонів. Отже, дизайнер має якось передбачити зони під сезонний одяг. Я большой педант і люблю порядок. Для мене дуже важливо, щоб речі були сложені, завжди сложені і гармонічно укомплектовані. І щоб не потрібно було затрачувати багато часу на пошуки, коли у тебе зимні, літні, весенні речі всі в одному місці. Щоб це було красиво і удобно розсортировано. Я підозрюю, що вам нелегко догодити, але ми спробуємо. Ну що ж, починаємо. Починаємо. Зручно та стильно облаштувати гардероб – справа кропітка. Передбачити все. Саме таким гаслом має заручитися дизайнер, який береться за проєкт. Тож ми довірили його найдосвідченішому нашому експерту. До справи стає Ксенія Тимошенко. Ксенія, вітаю тебе. Я думаю, що ти вже зрозуміла, що сьогодні завдання буде не з легких. Вітаю тебе, Романе. Звісно, не з легких. Це такий виклик невеличкий. Ну, з одного боку, здавалось би, ну що тут такого складного? Чотири стіни треба розмістити, там полиці, шафи. А з іншого, це всього-навсього 5 квадратних метрів. І необхідно усе те, що забажала наша героїня, розмістити на цих квадратних метрах. А я якраз хотів тебе спитати. Справді, 5 квадратних метрів для гардеробної кімнати – це не замало? Не забагато? Ти знаєш, Романе, спочатку тут взагалі було 7 квадратних метрів, але 2 квадратних метри віддали на
розширення простору вітальні, mm-hmm. таким чином її зменшили. Але трошки збільшили за рахунок передпокою, і вона стала більш такою правильною форми, приблизно до квадрату. Тобто свідомо пішли на зменшення гардеробної? Так, саме так, зменшила, але це навпаки додало їй переваг в цій кімнаті, бо у такій правильній формі буде зручніше розмістити все необхідне. А по ергономіці простору ось таке приміщення буде набагато краще, ніж довге та вузьке приміщення, яке було до цього. Тобто виявляється, що великий метраж гардеробної кімнати – це не завжди на краще. Але ти знаєш, яка одна з головних вимог нашої героїні до цієї гардеробної кімнати? Це те, щоб її чоловік міг якнайшвидше знайти свої шкарпетки. Ох, ці чоловіки. Ну, стосовно шкарпеток, для них ми передбачимо спеціальні шафи, полиці будуть і будуть такі органайзери. Тобто, я думаю, що навіть маленька дитина 2 роки може легко знайти свої речі, тим паче чоловік. Ну так, а чоловіки – всі діти. Звісно. А як щодо зимового одягу, взуття? Тому що господиня планує всі абсолютно речі зберігати ось у цій кімнаті. Ну, звісно, це ми врахуємо. Для верхнього одягу будуть передбачені свої місця зберігання. Для повсякденного, для платів, там, піджаків будуть свої місця. А взуття не буде валятися на підлозі, воно буде мати свої місця розташування, буде дуже зручно на полицях і легко можна буде знайти необхідну пару черевиків. Більше того, ми покажемо, як правильно зберігати речі, аби не було такого хаосу в гардеробних кімнатах, як зазвичай буває. Ну що ж, задумів у нас багато, я пропоную починати. Ну, давайте починати. Отже, починаємо перетворення сірої кімнатки на стильний та функціональний гардероб. По-перше, доведемо до ладу стіни. Господарі вже встигли їх прогрунтувати. Нам лишається пофарбувати. Для цього обираємо фарбу світлого кольору. Цей відтінок візуально збільшує простір будь-якого приміщення, особливо такої кімнатки, як у нас, маленької і без вікон. Зазвичай для гладких стін використовують валик з коротким ворсом. Якщо ви фарбуєте злегка фактурні шпалери, краще обрати валик із середнім ворсом, а для шорстковатих текстур – з довгим. Валик потрібно вмочати в піддоні так, щоб фарба розподілилася по ньому рівномірно. Тоді і на стіну вона буде лягати рівно. Ну ось і все. Стіни майбутньої гардеробної кімнати набули рівномірного кольору. Справжніх лайфхаків забагато не буває. Користуйтеся, запрошуйте та дивуйте гостей. І не лише ідеальним порядком, а й смачними стравами. Справжній шедевр із грибів у нашій наступній рубриці. Всім привіт! Зараз ми з вами перенесемось до наших близьких сусідів – білорусів. Їх національні страви – це поєднання простоти та вишуканості. Тож зараз ми з вами приготуємо одну з найдревніших білоруських страв – зуци. Це чудові котлетки із грибів із хрумкою скоринкою. Для приготування нам знадобляться печериці, білі гриби, сало, яйця, також сметана, панірувальні сухарі, зелень та спеції. Спочатку очищуємо гриби. Для цього беремо печериці і зрізаємо верхній шар. Оскільки печериці ростуть в штучних умовах на спеціальних фермах, сильного очищення вони не потребують. Достатньо зрізати частину ніжки, там, де міг потрапити бруд, і позрізати потемніння, якщо вони є. А ось якщо вам вдалося назбирати у лісі свіжих грибів, то тут же додасться роботи, адже вони потребують більш серйозного очищення. Шкірку з білих грибів білоруси не викидають. Вони подрібнюють її у пудру і декорують нею різноманітні страви. Оскільки в мене білі гриби сушені, я їх попередньо на декілька годин замочила в воді, зараз її зілью і додам до шампіньйонів. А якщо у вас свіжі лісові гриби, то їх обов'язково після чищення необхідно відварити протягом 10 хвилин. Гриби подріблені, висипаємо все у ємність. Додаємо до грибної суміші дрібку тмину, солимо, перчимо та ретельно все перемішуємо.
Білоруська кухня, до речі, вважається однією з найніжніших у світі. А все тому, що вони дуже мало використовують спеції, обмежуючись в основному чорним меленим перцем. Завдяки цьому зберігається справжній смак і аромат страв. Тепер на черзі сало. Нам необхідно додати його в нашу грибну суміш і знадобиться десь 50 грамів. Нарізаємо сало максимально дрібними шматочками. До речі, білоруси, як і українці, дуже полюбляють сало. Проте, на відміну від українського, у них не так багато солі, і воно не таке пікантне. Ну і чого ж не вистачає фаршу? Звичайно, яйця для клейкості. Нам вистачить одного, але його необхідно попередньо окремо взбити. Для того, аби котлетки вийшли пухкішими. Виливаємо яйце у фарш та ретельно перемішуємо. Оскільки нам дісталася досить соковита цибуля, ми додамо до фаршу трохи панірувальних сухарів. Вони вберуть себе зайву вологу і таким чином урегулюють густоту фаршу. Настав час смажити наші котлетки. Для цього ставимо пательню на вогонь. Наливаємо рослинну олію і починаємо формувати наші котлетки. В Білорусі зуци такі ж популярні, як у нас вареники, і мають багато варіацій. Але саме цей рецепт, який ми сьогодні готуємо, прийшов до нас від господарок з Брейської області. Зуци – це сама звичайна страва, яку можна використовувати як самостійно, так і з будь-якими гарнірами. Зуци вже підсмажились, зазолотили з обох сторін. Тепер, щоб їх доготувати, їх необхідно викласти на деку і помістити до духової шафи на 5-7 хвилин. Так вони збережуть свою соковитість всередині. Звичайно, найсмачніші зуци виходять зі свіжих лісових грибів. Тому я розкажу вам секрет, як смакувати лісовими грибами навіть взимку. У розпал сезону заготуйте зуци, але не обсмажуйте. Просто заморозьте їх, і тоді ви навіть взимку зможете порадувати своїх близьких та рідних. Зуци готові. Залишилось викласти їх на тарілку традиційною з чорним хлібом. Викладаємо кожну котлету на скибочку чорного хлібу, додаємо сметану та прикрашаємо все зеленню. Ця страва не займе у вас багато часу, але неодмінно порадує неперевершеним смаком. Тому обов'язково її приготуйте смачного, або, як кажуть білоруси, смачні єсті. Ми продовжуємо облаштовувати функціональну гардеробну кімнату. Наступний етап робіт – зашиваємо стелю гіпсокартонною конструкцією. Цей процес не такий вже простий без професійного інструмента, такого як перфоратор. Електродвигун з потужністю у 900 Вт може працювати з твердими матеріалами – з цеглою, бетоном, каменем, а також завдяки наявності трьох режимів роботи впорається з деревом, листовою сталлю або металопрофілем, керамікою та синтетичними матеріалами. Швидкість обертів регулюється силою натиску на кнопку включення. Перфоратор має додаткову бокову рукоятку. Вона може бути встановлена у будь-яке зручне для майстра положення. Це значно спрощує контроль над інструментом в роботі. А ми разом з торговою маркою «Інтертул» бажаємо вам працювати в задоволення. Гардеробна кімната, яку ми сьогодні облаштовуємо, знаходиться просто за порогом квартири. Саме звідти легко лякати гостей. Ну а чому лякати, запитаєте ви? Тому що незабаром Хеллоуін. Гарбузів на полицях магазинів стає дедалі менше. Адже кожен хоче прикрасити свою оселю цим обов'язковим атрибутом Дня усіх святих. От і ми пропонуємо цікавий лайфхак. Для цього вам знадобиться гарбуз і страшні рослини. А от які саме рослини, дивіться далі. Наближається Хеллоуін, і багато хто буде прикрашати свою оселю у хорор-стилі. Відлякати гостей можна не лише гарбузами. З цією метою можна й використати і рослин чудовиськ. Як не дивно, але вони існують, і сьогодні ви дізнаєтесь про них багато цікавого.
Для того, щоб створити нашу страшнючу композицію, нам знадобляться грунт для сукулентів, дренаж, гарбуз, невеликий горщик або плошка, ніж і, відповідно, рослини. Страшні рослини ми вибираємо з групи сукулентів. Це дуже різноманітна група, яка поєднує дуже багато рослин різноманітної зовнішності. Ось тут у нас можна знайти і красу лухобіт, молочай аерогінозу, ось такі ось зубаті крокодильчики фаукарія, а також молочай дикара у вигляді якихось інопланетних пальм. Отже, починаємо з гарбуза. Ми зробимо з гарбуза своєрідне кашпо, яке чудово підійде для нашого свята. Для цього нам необхіден гарбуз середніх розмірів. Вибирайте гарбуз під розміри свого горщика, який ви, власне, будете садити рослини. У гарбуза ми зріжемо верхівку та виймемо середину. Знімаємо верхівку. Вичищаємо серединку по розміру нашого горщика. Отже, гарбуз підготували. Перевіримо, чи наш горщик сюди залазить. Ідеально. Тепер перейдемо до висаджування композиції. На дно нашого горщика кладемо шматочок агроволокна, щоб не висипався дренаж, але спочатку одягнемо рукавички. Як дренаж ми можемо використовувати пісок, дрібні камінці, керамзит. Зверху насипаємо ґрунтосуміш для сукулентів. Ви можете приготувати ґрунтосуміш самі або придбати її в магазині. Щоб приготувати самим, вам необхідно буде взяти дернову та листову землю, пісок і одну частинку торфу. Змішати це все, злегка зволожити і можна вже висаджувати рослинки. Переходимо до посадки. Як рослинки страхіттячка я вибрала ось таку фаукарію. Вона мені схожа на маленького зеленого крокодильчика з такими гострими зубками. І як не дивно, ці зелені крокодильчики цвітуть дуже симпатичними жовтими кутбабками. Ми її посадимо на передній план нашої композиції, оскільки це невелика рослина. Біля фаукарії розмістимо молочай дикара. Це просто якісь інопланетні пальми, які дуже повільно ростуть. Це молочай із колекційних молочаїв, його, на жаль, дуже важко знайти в вільному продажу, однак ви можете замінити його чимось іншим. На задній план ми посадимо ось таку красулу, її ще називають красула хобіт. Це родич грошового дерева, звичного для нас, але, як бачимо, в неї зовсім такі цікава форма листків, нестандартна. Не знаю, як вам, а мені листочки цієї рослини чимось нагадують вуха Шрека з відомого мультика. І завершить нашу композицію просто така симпатична, жахлива колючка, яка називається молочай аерогіноза. До речі, можете помітити, ось тут є зламана гілочка і виступив молочний сік. Саме через цей молочний сік молочаї і називаються молочаями. І цей молочний сік, він є отруйним, тому бережіть ваших домашніх улюбленців. Молочай аерогіноза росте досить великим кущем, і тому це в нас тимчасова композиція. Через деякий час вам доведеться її розсадити. Композицію ми будуємо таким чином, що найвищі рослини розміщуються завжди ззаду, найнижчі спереду. Але якщо ваша композиція буде проглядатися з усіх боків, тоді найвищі рослини садимо по центру і оточуємо їх або по спіралі, або таким каскадом, сходами, рослинами меншого розміру. І на завершення ґрунт ми можемо засипати декоративними камінцями, щоб придати нашій композиції просто довершеного вигляду. Можете також використати кольоровий пісок чи звичайний пісок, або навіть якусь морську гальку, якщо у вас є. Отже, композиція готова. Після посадки сукуленти не можна поливати десь протягом 3-5 днів. Тепер нашу композицію можна поставити всередину нашого гарбузика. Ось така страшненька краса у нас вийшла. Але не обмежуйте свою уяву, ви можете додати сюди різноманітний декор, наприклад, якихось невеликих павучків, павутину, вирізати гарбузові очі, рот, і це буде справжньою родзинкою вашого свята. Рослини можуть не тільки радувати, а ще й по-справжньому лякати. Гарного вам Хеллоуіну! Отже, стіни та стеля нашої гардеробної кімнати готові. Прийшов час встановити двері.
ми запланували інтегрувати в інтер'єр цілу конструкцію, яка складатиметься з двох фальш-панелей і одних справжніх дверей посередині. Світлий колір дверної композиції зробить нашу вхідну зону ушатною та додасть ілюзії простору. Спочатку монтуємо фальш-панелі, потім на завіси кріпимо центральну частину конструкції. Залишилось встановити фурнітуру. Обираємо масивні стильні ручки хромового кольору. Тепер гардеробна кімната закривається щільно, а фальш-панелі надають таємничості. Справжньою окрасою гардеробу для героїв нашої програми стала меблева конструкція, спеціально спроєктована нашими дизайнерами. Основні елементи вже встановили. Це верхні полиці під сумки, габаритні валізи та капелюхи, два великих відділення під одяг на тремпелях. Перший – під піджаки та сорочки, другий – під довгі речі, наприклад, сукні та пальто. Зараз будемо встановлювати полиці для дрібних речей, а також шухляди для білизни. Широкі полиці ми навмисно ділимо навпіл, так зручніше зберігати футболки, реглани, гольфи, ковтини. А у відділенні для спіднього одягу та шкарпеток передбачений практичний органайзер. Наша гардеробна кімната майже готова, меблі встановлено, їх виготовили на замовлення спеціально для цього приміщення. Однак, якщо ви хочете зробити економний варіант гардеробної кімнати, ось вам лайфхак. Ви можете використовувати меблі з інших кімнат або, скажімо, старі полички з вашої дачі. Друге життя старим меблям надасть універсальна фарба. Я буду використовувати фарбу Futura Aqua 20. Її напівматова текстура ідеально покриє прогрунтований метал, деревину, ДСП або ДВП. Або ж інший варіант. Якщо ви хочете навмисно підкреслити вінтажну текстуру поличок чи шафи, можете зробити це за допомогою спеціального лаку. Я обрав Hello Aqua 20. Просто нанесіть такий напівматовий лак пензликом, вилоковим або мохеровим валиком, і ваші старі меблі стануть справжньою красою нової гардеробної кімнати. А чи знали ви, що троянди, висаджені пізньої осені, квітнуть аж ніяк не гірше, ніж весняні? Щоправда, після такої висадки слід подбати про захист кущів від морозів. Але про все це у нашому наступному сюжеті. Привіт усім! Сьогодні ми будемо говорити про найпопулярнішу квітку нашого часу – троянду. Як відомо, троянда – королева саду, тому ми будемо її висаджувати з усіма почестями та підготуємо її до зими, бо вона вже не за горами. Тут у мене є ще квітучий куст троянди. Це сорт Гартентройме. Троянда Гартентройме має дуже насичений аромат, який вболікує простір і кружить голову. У спекотну погоду він ще більш посилюється. Саме цей сорт був удостоєний срібної медалі на міжнародному конкурсі у Японії за дуже сильний аромат. Дуже часто розводи зупиняють саме на цьому сорті свій вибір при поповненні своєї колекції парфюмних роз. Зараз ми будемо робити пересадку у ґрунт куща, закритою кореневою системою. Перш за все, слід підготувати посадкову яму. Ми якраз своєчасно починаємо висаджувати троянду. Адже восени земля прогріта, достатньо опадів, тому це найкращий час для посадки троянди. Троянди добре себе почувають на сонячному та захищеному від вітру місці. А ще дуже важливо, щоб поблизу розаліума не було високих дерев, бо вони створюють тінь, а це дуже погано для троянди. Для такого куща потрібна яма 40 на 60 см. Один з головних етапів при посадці троянд є підготовка ґрунту. Він має бути родючий, дренований, пухкий та помірно зволожений. Трояндам більш за все підходять нейтральні ґрунти. Отже, додаємо до ями ґрунтосуміш та висаджуємо в неї троянду. В даному випадку ми робимо перевалку. Якщо ви сажаєте троянду з відкритою кореневою системою, вам слід замочити її за добу до посадки в спеціальному розчині. Якщо у вас добре родючий ґрунт, без надмірного вмісту глини дренувати його не потрібно. Перевалюємо саджанець, а простір, що залишився, засипаємо заздалегідь приготовленим ґрунтосумішю. Японці вивели дуже чудовий сорт троянди, називається він хамелеон. Вдень він заливається яскраво-червоним кольором, а вночі білосніжно-білий.
Коронева система має бути непошкодженою, добре розвиненою, нецвілою та не гнилою. Окрім кореневої системи, також слід підготувати і надземну частину. Якщо у вас саджанець закритий у кореневу систему, не обов'язково зрізати квіти. Перед посадкою ми обов'язково обрізаємо листя, тому що якщо ми будемо укривати її агроволокном, вони можуть там попріти. Вчені Еквадору змогли створити троянди, які не вмирають. Якщо ви зріжете та поставите спеціальний розчин, вона буде вас радувати протягом 7 років. Ще один важливий момент – як правильно розмістити саджанець по відношенню до прививки. Прививку слід закопувати в землю на 3-4 см. Щоб вам було простіше запам'ятати, це на 2 пальці у ґрунт. Вносимо у ґрунт гранульоване добриво, яке підготовлює саджанці до зими. Після цього ми добре поливаємо кущ і чекаємо весни, коли він розквітне. Що робити, якщо ви запізнилися з осінньою посадкою троянди? Ви маєте змогу поставити її у приміщення, чи гараж, чи підвал з нульовою температурою, де вона й буде зберігатися до весни. І весною ви зможете висадити її у ґрунт. Отже, ми посадили кущ троянди, тепер ми подбаємо про те, щоб він добре пережив морози. Для цього ми будемо використовувати агроволокно. Є сорти троянд, які взагалі не потребують укриття. Це канадські рози. З пелюстків троянд можна зробити багато чого. Наприклад, чай, варення, конфітюри, парфюми. Також їх додають у ванни. І якщо посадити кущ саме зараз, то весною він буде радувати вас своїм ароматом, квіткою та пишним цвітінням. Погодьтеся, якими б зручними не були полиці, головне – це порядок на них. Вас дратує, коли не можете знайти потрібну річ. Засмучуєтесь, коли дрібні речі захаращують шафу, а об'ємні просто не можуть туди вміститися. Тож проблема не в шафі, а в тому, що ви не вмієте правильно зберігати речі. Але не засмучуйтеся. Зараз ми розкажемо і покажемо секрети зберігання речей по-японськи. Дивіться уважніше. Сьогодні я розкажу вам, як тримати речі в ідеальному порядку в шкафу за системою Марі Кондо. Це авторка декількох книг та відома японська блогерка. Для початку декілька принципів Марі Кондо. Викиньте все зайве і залиште лише ті речі, які викликають у вас радість. І лише після детальної ревізії необхідно все викласти перед собою і гарненько скласти. А як саме, зараз я вам розкажу. Другий принцип Марі Кондо звучить так. У кожної речі має бути своє місце. Розподіліть речі по полицях. Наприклад, на верхній може бути білизна, на середній – джинси, а на нижній – футболки та реглани. Третім принципом Марі Кондо є вертикальне зберігання речей. Для цього ми візьмемо оцю футболочку і згорнемо її прямокутником. При цьому необхідно погладжувати футболку, ніби віддаючи свою енергію. Це також один з принципів Марі Кондо. Вона вважає, що так речі будуть краще зберігатися. Після чого ми відступаємо тут десь приблизно 10 см і згортаємо 4 або 6 разів. Таким чином у нас виходить хатинка, яка дуже добре стоїть сама по собі і буде чудово виглядати на поличці. Це традиційний спосіб, у який японці складали кімоно. Нам, звісно, треба призвичаїтися, але зусилля того варті. На самій поличці речі ми складаємо, починаючи з темних, більш світлих речей і зовсім світлих. Ще один принцип – складати групами. Реглани до регланів, футболки до футболок, шкарпетки до шкарпеток.
Не потрібно заповнювати поличку дуже щільно, бо тоді реч буде складно діставати. Має бути 90% заповненості речей і приблизно 10%, як то кажуть, повітря. Приблизно ось так у вас має вийти. Тримати речі в такий спосіб дуже зручно, так як дуже швидко знаходяться необхідні речі. Якщо ви берете якусь футболку, то інші залишаються на місцях і вся конструкція не руйнується. Таким чином дуже легко підтримувати ідеальний порядок в гардеробі. Тож вчасно позбавляйтеся зайвого і оточуйте себе лише тими речами, які приносять вам радість. Гардеробна кімната, яку ми створюємо для молодої подружньої пари, є частиною передпокою. Отже, тут це має бути ідеальним. Наші дизайнери продумали все до дрібниць. Полиця для взуття, одягу, органайзери. Залишилося невизначеним, де зберігати верхній зимовий одяг, а також численні сукні героїні. Наш дизайнер порадила придбати набір стильних дерев'яних тремпелів. На щастя, їх можна замовити в інтернеті. Отже, заходимо до розділу «Господарський інвентар». Далі обираємо підрозділ «Зберігання та організація простору». І у рубриці «Товари для зберігання одягу та взуття» вибираємо потрібний нам набір тремпелів. Ось цей варіант, думаю, підійде ідеально. Окрім полиць та шухляд, в нашій гардеробній кімнаті також встановили полицю для взуття та спеціальну систему для зручного зберігання брюк. Дизайнер робить останні приготування до зустрічі героїні. По центру Ксенія розміщує два стильні чорні кошики. На підлозі трохи більше кошик молочного кольору. В нього зручно складати речі, які потребують хімчистки. А також дизайнерка запропонувала власний лайфхак – кошик для бездомних речей. Це резервуар для зберігання дрібниць, які повинні бути під рукою, але без окремого місця створюють відчуття безладу. Зарядний пристрій, журнал, записничок, квитанція, ручка – тепер все це житиме в цьому кошику. І нарешті в гардеробній кімнаті неможливо обійтися без корисних дрібниць, таких як мішечок з лавандою. Нам час подумати про усілякі дрібниці, якими можна наповнити гардеробну кімнату. Одна з них – стильний м'який пуф. А це, як відомо, не лише предмет меблів, а й резервуар для зберігання речей. Зробити його можна зі звичайного пластикового відра. Не вірите? Тоді дивіться нашу наступну рубрику. Доброго ранку! У японців є цікава приказка. Зайва річ в будинку – зайві турботи. І з нею важко не погодитись. Але інколи так шкода викидати щось на перший погляд зайве. Як, наприклад, пластикове відро. Адже з нього можна виготовити стільки всього цікавого. Сьогодні я пропоную для вас ідею виготовлення пуфу для зберігання невеликих речей саме з пластикового відра. Для цього нам потрібно пластикове відро, я взяла ось таке, воно обов'язково має бути з кришкою. Гудзички для декору, ножиці, мило або будь-який олівець для позначення розмірів, поролон, тканина, я обрала таку світленьку і дуже приємну, а також мотузка двох видів і клей-пістолет. Для початку будемо обклеювати нижню частину відра мотузкою. Для цього відокремлюємо ручки, вони нам будуть зайві. Перевернемо його для зручності. І будемо використовувати спочатку таку мотузку, приблизно в 3 шари, а потім трошки такої блискучої глянцевої, аби наш майбутній пуф був не зовсім простим, а трошки з блиском. У нас відро досить невисоке, а тому я вирішила зробити пуф у японському стилі. Адже вони дуже люблять низькі меблі, які близько до землі. Пуф взагалі дуже багатофункціональна річ в будинку, адже туди можна скласти все, що заманеться. Пуф може стати місцем для незапланованого гостя. Сюди можна щось покласти, також його легко переносити по квартирі, а ще зручно на нього ставити ноги, коли ви сидите на дивані. І він чудово вписується в будь-який інтер'єр. Далі нам потрібно оформити кришку для нашого відра. Для цього я взяла звичайний поролон. Вирізаємо шматок
який потрібен нам для кришечки. Обводимо контур звичайним милом. Пуфи були дуже популярні серед французької аристократії. Їх обтягували тоненькою, найдорожчою тканиною, а ще розмальовували та оздоблювали дорогоцінним камінням. Коли ми вирізали потрібний нам розмір, згори ставимо тканину. Я обрала також таку пастельного кольору, приємного, щоб все це перекликалось між собою. І з іншого боку, натягуючи її, будемо закріпляти клеєм. Я навмисно обрала тканину природнього бежевого відтінку, тому що японський стиль – це максимально близькі до природи пастельні кольори. А ви знаєте, чому у японців немає масивних перегородок, великих важких меблів у квартирах, а все навпаки дуже легеньке, його мало і максимально при землі? А це тому, що країна, на жаль, страждає від частих землетрусів. І японці так убезпечують себе та свої родини. Взагалі, японська естетика керується принципом «все, що зайве, те потворне». Щоб довершити наш пуф, потрібно на кришечці прикріпити 4 гудзички. Зробимо це за допомогою степлера. Він допоможе зробити ілюзію, що ніби це спеціально затягнута тканина. І в ці невеликі ямки приклеюємо гудзички. А якщо у вас у квартирі є кілька таких пуфів, експрес-прибирання вам гарантоване. Наприклад, гості прийшли дуже несподівано. Варто тільки поскидати все всередину, іграшки, журнали і порядок. Ну от і все, наш пуф готовий. Залишається тільки розмістити його у спальні біля ліжка або у вітальні біля дивана. Сюди можна поставити чашку чаю, пульт або мобільний телефон. Або свої ніжки, коли будете переглядати улюблені телепрограми. А що розмістити всередині, думаю, розберетесь без мене. На все добре! Наша гардеробна кімната вже майже готова зустрічати своїх господарів з усіма їхніми речами – зимовими, літніми, демисезонними. Впорядкувати увесь цей скарб допоможе набір стильних дерев'яних тремполів, який вже нам доставили. Поквапимось, кортить побачити нову гардеробну кімнату з ідеальним порядком. Ну що ж, Ксенія, чи все вдалося втілити у життя, що ми планували? Романе, все вдалося втілити у життя. Я намагалася зробити цю гардеробну якомога візуально більшою за рахунок оздоблювальних матеріалів і насиченого світла. До речі, воно вмикається за допомогою спеціального датчика руху. Цікава текстура матеріалу – це деревина? Вона схожа тільки на деревину. Деревина зараз дуже популярна в оздоблюваних матеріалах. Але ми шукали рішення, яке буде більш економніше для самої гардеробної, для її реалізації. Тому ми вибрали спеціально ламіновану плиту ДСП, але з текстурою натуральної деревини. Знаєш, впадає в око контраст між підлогою та стінами. Підлога у нас темна. А стіни світлі – це такий задум у нас був? Саме так. Задум, щоб підкреслити, трохи додати контрасту, але тільки на підлозі. І мені хотілося, щоб колір, фактура та матеріал був такий самий, як і у прихожій. Для того, щоб не було враження, що це забагато різних фактур та текстур. Хотілося зробити просто такий лаконічний перехід від одного приміщення до іншого. А як ти спланувала систему зберігання речей? Для кожної речі передбачено своє місце і додатково тут встановлені органайзери, які допомагають зберігати речі правильно в гардеробних кімнатах. І ще хотілося б зауважити, що ми знайшли таке рішення для бездомних речей, як їх зберігати. Це такі речі бомжі. Що це таке? Романе, в кожного у нас будинку є такі речі, які ми не знаємо, куди покласти, і вони розкидані будь-де у приміщенні. Це можуть бути і журнали, і рулетки, і зарядки, може якісь гаджети. Тому можна це все
зібрати в один кошик і при потребі взяти все, що вам потрібно, але воно буде зберігатися в одному місці, а не по всьому будинку. До речі, треба не забувати про ті речі, які потребують хімчистки. Їх варто зберігати не разом з усіма речами, якими ми користуємося, а окремо. Наприклад, їх можна зберігати у переносних кошиках, які, в принципі, для цього і предназначені. Ми придбали ось такий світлий кошик. Він нам пасує по кольору до гардеробної кімнати і впишеться в саму цю конструкцію гардеробної кімнати. А також придбали два чорні кошики, вони більш такі дизайнерські речі, там теж можна буде зберігати усе, що за потрібно. Ну і можна їх переставляти з полиці на полицю, це вже за потреби, як буде зручно. Ксенія, дякую тобі, ну а зараз ми запросимо сюди господиню, аби вона оцінила нашу спільну роботу. Ліляна, ну що, ви готові побачити свою нову гардеробну кімнату? А я вже віжу двері, вже дуже радий. Ну, двері само собою, але подивіться на кімнату гардеробну. Вау! Прям мечта воплотилась в житті. Пам'ятаєте, ви просили збудувати простір для усіх речей. Літніх, зимових, ми все зробили. Супер. Ну, это просто именно то, что мы хотели, даже лучше. Очень, можно будет очень компактно сложить, например, летние вещи. А здесь футболки сложить, а здесь платье вечернее повесить. А здесь повесить зимнюю одежду. Сюда можно будет головные уборы сложить. Реально превзошло все наши ожидания. Даже лучше, чем мы могли себе представить. Вообще идеальный вариант для чемодана. Супер вообще. То, что нужно. О, а это же еще полки для обуви. Вообще идеально. Потому что всегда это реально была какая-то проблема. Невозможно их сложить, сосредоточить в одном месте. А здесь идеально. Можно будет также рассортировать, поставить зимнюю, летнюю, осеннюю обувь. Ну и также отдельно мою обувь от мужа. Прекрасный вариант. Супер, все настолько компактно и красиво сделано. Ну, я думаю, муж будет в восторге. Мне очень нравится. Ну, а як ви гадаєте, тепер ваш чоловік не буде шукати шкарпетки щоранку? Я уверена 100%. Вам це просто не потрібно буде. Тут все дуже удобно і компактно. Він підійде, і от сюди можна все сложити, і одразу візьме те, що йому потрібно. Ідеальний варіант. Очень интересные корзинки. А для чего они? А це кошики для дрібних речей, які там завжди потрапляють під руки, але немає місця постійного для них. Можете складати туди, і все буде гаразд. Прекрасно. Ну, кімната, здається, така невелика, але усе розташовано дуже компактно. Я думаю, що ваші речі усі тут вмістяться. Я думаю, що да. А ось як користуватися усім цим приладдям, ви детально дізнаєтеся вже, коли побачите програму в ефірі, тому що спеціально для таких педантичних господинь, як ви, ми розкажемо про японську систему зберігання речей. І що цікаво, у вашій новій гардеробній кімнаті для цього все передбачено. Я дуже довольна. Ми хочемо поблагодарити програму, вас і дизайнера, тому що це превзошло всі наші очікування. Это оказалось даже лучше, чем мы могли себе представить. Вообще идеально просто. Ну, а вам дякуємо за довіру, тому що нам справді було дуже цікаво працювати над такою незвичною ідеєю. Ну, ми дуже задоволені. Облаштування функціональної та стильної гардеробної кімнати стало для нас справжнім викликом. Але наші дизайнери, як завжди, до цього поставилися завзято та креативно. І ось нова гардеробна кімната вже радує своїх господарів. І все це за невеликі гроші та без дорогих аксесуарів. Якщо ви також мрієте про ремонт за невеликі гроші, дивіться нас щонеділі о 8 ранку. У нас ще багато цікавих ідей. До зустрічі!